Будівництво на Осокорках буде. Члени архітектурно-містобудівної ради підтримали зведення житлового комплексу «Патріотика» на Озерах. А висновки поважних експертів тепер доступні для широкого загалу. Документ оприлюднили на сайті столичного департаменту. Особливо фахівці відмітили, що чи не вперше за історію містобудування інвестор наважився взяти на себе повне обслуговування території. Насамперед, поблизу озера Небреж. По проєкту у нас 31 гектар саме озера, значить 19 плюс 31, у нас більше території уходить під воду і благоустрій, ніж під забудову. Дійсно, що для того, щоб окупитися і економічна складова цього всього проєкту, вона витримала і не перетворилася в еліта-центр, то представлені 25 і вище поверхові будинки індустріального та каркасно-монолітного виробництва. Окрім цього, за рахунок забудовника разом із новим житловим комплексом тут з'явиться рекреаційні зони, дитячі садочки, школи та стадіони. Щоправда, завадити цьому усіляко намагаються так звані активісти громадської організації «Екопарк Осокорки». Вони неодноразово організовували на будівельній ділянці сутички. Торік вони знесли паркан, пошкодили техніку і влаштували бійку зі зброєю. У результаті конфлікту було поранено кількох людей. Зауважимо, що представники екопарку гучно позиціонували себе як громаду району. Хоча абсолютна більшість мешканців, і це довело опитування, підтримує облаштування території навколо озера та проведення забудови. А разом з цим страждають і майже 400 родин, які вклали гроші у нове житло. Вложився в стройку в однокомнатній квартирі, вот. Собирали вже з сім'єю, вот. Ребенок є. Думаю, треба як-то ж переїхати, да, щоб сім'я не розпалася, потрібна своя квартира. І вирішили інвестувати. До речі, під час наради екопарківцям також надали слово. Вони вкотре намагалися звинуватити у незаконних роботах. Натомість забудовник знову продемонстрував усі дозвільні документи і нагадав, що законність ЖК неодноразово підтверджували профільні експерти і особисто мер Віталій Кличко. А крапку в цьому питанні поставив окружний адмінсуд Києва. Так само проект підтримала й більшість членів архітектурно-містобудівної ради, а також висловила свої рекомендації та правки. Щоправда, деякі з пунктів протоколу викликали запитання. Аби отримати на них відповіді, вже після наради інвестори звернулися за роз'ясненням до головного архітектора столиці. Чому так вирішили на прийом завітати з камерами? Пусть входить в новий ключ, от вирішили йому так от навістити його. Самого очільника департаменту на роботі не застали, тому поспілкуватися з вкладниками погодився начальник юридичного управління. Грацевіт, це... Во-первых, это орган, который драч на украинской мове. Да. Вот, то есть, как бы, и, соответственно, он дает рекомендации, и они руководство к действию, во-первых. Во-вторых, градсовет – это орган, который, да, действительно, он при департаменте архитектуры, но это, опять-таки, не департамент архитектуры. Вот, это специалисты, которые привлекаются для рассмотрения тех или иных вопросов. Дала рекомендации, которые могут быть враховані або не враховані забудовником під час подальшого здійснення будівництва. Інвестори зі свого боку склали звернення та передали його керівництву. Сподіваються на компетентні відповіді від департаменту архітектури та містобудування. Мне бы хотелось, чтобы вы зарегистрировали это коллективное обращение и второй экземпляр мне дали Сіналі. Нагадаємо, невдовзі на Осокорках планується зведення нового житлового масиву «Патріотика» на Озерах з допомогою залучених банком «Аркада» від інвесторів коштів. Наразі забудовник робить все можливе для того, щоб облаштувати територію і створити комфортні умови для проживання не тільки мешканців нового ЖК, але й для всіх тутешніх жителів. А цієї суботи на озері Небреж відзначили свято Водохреща. З ним пов'язують хрещення в річці Йордані Ісуса Христа. Вважається, що вода у цей день набуває неабияких цілющих властивостей. А коли виходив з води, зараз же побачив небеса, що розкривалися. І зовсім скоро поблизу прибережної зони з'явиться православний храм, який буде побудований з дерева, аби максимально підтримати унікальність території. Банк «Аркада» планує побудувати великий, так би мовити, храмовий комплекс, який буде знаходитися от на цьому острові. Храм дерев'яний, тому що зараз, наскільки вже Київ забудований таким бетонним, так би мовити,
спорудами, що, напевно, це дерев'яний храм, тим більше біля озера, біля якомусь такому парку, буде, напевно, якоюсь і прикрасою, і люди, коли зможуть зайти в храм, будуть відчувати якусь, знаєте, живучість, живість цього дерева. І це буде дуже добра справа. Знайшлося чимало відчайдухів, які наважили спірнути у крижану воду. Тим часом журналісти з Топкорою надалі стежитимуть за будівництвом нового житлового комплексу. А про нові подробиці ми повідомимо у нових випусках.